Вітаю вас, шановні глядачі. Проїжджаючи вздовж Сваляви, неможливо не помітити цей монастир. Він дуже яскраво виглядає в сонячний день. І сьогодні ми підійдемо до нього. Це Кирило-Мефодіївський жіночий монастир. Це одна із цікавин Сваляви. Знаходиться десь близько кілометра від самої Сваляви. Цією дорогою ми дістанемося до нього. Можна вже побачити ліворуч будівлі. І ось нарешті ми на місці. Цей монастир недавній, історія його дуже велика, але місце дуже гарне. Біля входу пам'ятник Кирилу і Мефодію. Я не встиг сказати, що будівництво цього монастиря почалося в 1997 році та продовжується ще й зараз. Знаходиться в дуже мальовничому місці. Зараз ми зайдемо всередину. Що вразила, дуже охайна доглянута територія. І причому все це заслуга жінок, монахинь. Лад тут доводять саме вони. Такі підстрижені кущі в англійському стилі. Давайте краще дивитися, яка тут гарна територія, які тут будівлі. Тут декілька храмів. Я все дивлюся, як тут гарно зроблена територія. Тут ось є невеличка церковна лавка. Далі, якщо бачите на горі, пасіка, там господарські якісь приміщення. Храм. Я не знаю точно назв. Тож краще в інтернеті пошукати деякий. Ось приходимо сюди, там далі господарська частина, келі, де живуть монахині. Зараз ця частина прикрита. Ну і без неї можна подивитися все інше. Тут для птахів така клітка. Кажуть, що тут є і павліни, та інші птахи. Насаджені молоді дерева. Горі ще є невеличка церква, але там кладовище. Ну, я бачу, що не дарма вважається це місце цікавим для туристів. Ось навіть рибки є, плавають. Коли буде тепло, мабуть, цей фонтан запрацює.
Територія така невеличка, але якось так нагадує якийсь такий парк. Дуже все доглянуто. Ну що ж, територія невеличка, тому огляд теж невеликий. Я вже буду підходити до виходу, але хочу показати, ось тут ще можна набрати воду. Я бачив, що люди приходять, тут набирають. А ця рожева церква ще будується. Ще збудована, а всередині йде ще ремонтні роботи. Так що ось такий монастир. І на цьому я вже буду завершувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.